Коломийська громадська організація «Союз Чорнобиль України» вже втретє організувала поїздку до Чорнобиля. 19 чоловік поїхали на власні очі побачити, що нині залишилося на місці колишнього квітучого краю, а також взяти участь у прощі Свято-Ілінського храму. Там люди помолилися за померлих, побували у Прип'яті та на атомній станції. Основна мета поїздки – нагадати 1986 рік. Віктор Познік, голова Коломийської громадської організації «Союз Чорнобиль України», пригадує, коли на ЧАЕС трапилась аварія, йому було лише 27 років. Тоді він не усвідомлював усіх жахливих наслідків цієї події. Тепер новим поглядом дивиться на забуті Богом і людьми села, спустошені домівки, занедбані школи. Та не треба забувати і не треба забувати тих, хто зараз живе, і не треба тим більше забувати тих, хто помер. Ми їдемо у Чорнобиль до церкви, передають і наші і образи, передають і трьохсвічник, і тарілку коломийську, і рушник вишитий, і є одна вдова нам передала вишиту на тетрапод таку скатерть. До Чорнобильської громади наші люди поїхали також з книгою, яку випустили нещодавно. «Чорнобиль. Коломийщина. 25 років потому. Тираж 1000 примірників. Тут є спогади ліквідаторів аварії, фотографії. Видання чорнобильці роздаватимуть і в Коломиї, зокрема студентам і учням. Спогади на протязі 20 років, бо нам того року було чорнобильського руху на Коломийщині 20 років, наші каплиці 10. От, наприклад, є Чорнобильський храм, є наша капличка, чисто символічно, дивіться, це є Свято-Ілінський храм в місті Чорнобиль. А це наша капличка першоначальна, вона є у нашій книжці. Є в нашій книжці так само історія, ще з 2001 року, як ми починали будувати капличку. У нас збереглися ці фотографії. Є наші фотографії, що ми от їхали в Зарваницю, так. Є, були в нас голови обласних організацій у 2010 році. До Чорнобильської зони наші земляки їхали 30 березня. Після повернення ліквідатори прийшли на студію телеканалу НТК і поділилися з нами враженнями від поїздки. Нас вже там приймають як своїх і відносяться так, як своїх. Нас знову годували борщем. Нас із церкви отець Миколай і прихожани не випускали десь більше 2 годин. На станцію взагалі тільки допускають тільки з другого боку 4-го реактора. Ми ще подивилися на саркофаг, хто не дивився. І знову ж вражає страшне мертве місто, музей Прип'ять, тому що це все валиться, все нищиться. Результатом от тих наших поїздок з'явилася ця книжка. Бо ми їздили і треба було десь це, ну це, якщо тримати його в душі, то трошки затяжко, трошки застрашно. Потрібно побачити реально, на власні очі, ту картину, ту трагедію, той сум, що стався 26 років тому. Коли ми приїхали до Чорнобиля, найбільше мене вразили спочатку ті перші оселі, дуже занедбані, дуже захаращені. І, але найбільше було гіркоти в душі, коли ми побачили Прип'ять. Тому що, якщо в Чорнобилі проживає 140 осіб в даний час, вони функціонують зараз медзаклади і ще десь трошки оживлюється, активізується життя, то Прип'ять практично, фактично сьогодні мертве місто. Заклади культури, заклади освіти, медицини, дитячі іграшки. Ну, неможливо з болем, тільки з болем можна усвідомити і аналізувати те, що ми побачили. Коломийські чорнобильці доволі згуртовані, вони допомагають один одному, а такі поїздки ще більше об'єднують у спільному горі, зазначає Віктор Познік. Основне – пам'ятати про ті часи, вважає голова громадської організації, і ділитися спогадами із молодим поколінням.